далі. Кожен елемент скінченного поля є коренем деякого незвідного многочлена над полем FP. Ну, якщо це поле характеристики P. Так? Взагалі, що таке характеристика? Давайте згадаємо. Характеристика – це поняття, яке стосується не тільки полів, але й кілець. Так? Ну, найперше означення характеристики таке, що характеристика, взагалі кажучи, кільця, поле – це теж кільця. Це таке найменше натуральне N, що для будь-якого А елемента кільця сума А плюс А і так далі плюс А N разів дорівнює нулю. Але таке N не завжди існує. Візьміть кільце цілих чисел і візьміть одиничку і додавайте до себе. Ви отримаєте колись нуль? Ніколи, правда? Так от, якщо такого N не існує, то тоді характеристика кільця, а записується це так, char F. Якщо такого N не існує, то характеристика покладається нуля. А якщо існує, то тоді таке найменше N дорівнює якраз характеристиці. Якщо у кільці є одиничка, то тоді... Можеш правда? Ні, ми можемо винести А з цієї суми, правда? Якщо є одиничка, а дистрибутивність у кільці завжди є. Так? От. Тому виносимо А і отримуємо такий вираз. Одиниця плюс одиниця плюс одиниця N разів. Тоді можна сказати, що? Що характеристика кільця є порядком одинички у адитивній групі. Так? Ну, за аналогією з мультиплікативною групою, адитивній групі теж є порядки елементів. Це найменше n, таке, що елемент скласти з собою n разів, і отримуємо 0, нейтральний елемент за додавання. Зрозуміли? От. Значить, можна сказати, що якщо в кільці є одиничка, то тоді характеристика кільця – це найменше n, це порядок одинички в адитивній групі. В кільці завжди є адитивна група. Це додавання в кільце – це абелова група. Ну і якщо це поле, можна сказати, що порядок одинички у значить, адитивній групі. А якщо це поле… Ну, дивіться, поле раціональних чисел, який має, яка характеристика його? Для любого А, який належить R, нам треба умножати, не додавати, і равно буде єдиничка. Додати до себе N разів, таке найменше N. Існує? Ні. Ні, звичайно. Значить, яка характеристика? Нуль. Поле дійсних чисел. Ну так само, нуль, так? От. А поля FP? P. Візьміть одиничку, скільки разів треба до себе додати, щоб отримати нуль за модулом P? P разів, так? Добре. А поля FP в степені N? Ну ви ж знаєте, характеристика P, так? Але чому? Чому будь-який елемент додати до себе P разів буде 0? Що собою являють елементи поля FP в степені N? Це вектори довжини N з компонентами з підполя FP, з простого підполя. І додаються ці вектори покомпонентно, так? А компоненти де лежать? В FP. А в FP порядок. А в FP характеристика P. Якщо елемент поля FP додавати до себе P разів, буде 0. Будь-який елемент. Так от, так як компоненти у нас з FP, і додаємо ми покомпонентно вектори, то додавши будь-який вектор до себе P разів, ми отримуємо 0. Тобто характеристика поля FP в степені NP.
Ми так і казали, що P називається характеристикою, а N степенем розширення над простим полем FP. Але розширяти можна не тільки прості поля. Можна, наприклад, поле F4 розширити до поля там, F16, до поля F4. От. І тоді це буде розширення якогось степеня під поля FQ. Взагалі, згадаємо, які є підполя. Перевозник, не відволікайтесь. Згадаємо, які є підполя у полів, і, зокрема, у скінченного поля. От у кожного поля є просте підполя, правда? Які ви знаєте прості підполя? Два. Ми це вже повторювали. Всі прості поля вичерпуються полем раціональних чисел і полями виду FP. Тепер ми можемо писати, так? Полями виду FP. Все. Оце всі прості скінчені поля, а це нескінчене просте поле. От всі, які ми знаємо, поля нескінчені, вони є розширеннями поля FQ. Ну, взагалі є і розширеннями простих полів, але ми про це не будемо говорити. А ті, що ми знаємо, поле дійсних чисел, поле комплексних чисел, це розширення поля раціональних чисел. Як розширяються скінчені поля і які можуть бути підполя у поля FP в степені N? Перше питання таке. Чи може бути у поля і підполя різна характеристика? Ні. Чому? Як ще можна дати означення характеристики для поля? У полі є просте підполе, так? Якщо просте підполе Q, то це яка характеристика поля? Поле має в якості простого підполя, поля раціональних чисел. То яка в нього характеристика? Нуль. Нуль, так? От. А якщо це поле має в якості простого підполе FP, то яка в нього характеристика? P. Значить, характеристика визначається простим підполем. Так? От. Тепер, якщо є поле FP в степені N і в нього якесь ще підполе, у них просте підполе спільне? Спільне. У нас єдине просте підполе в кожному полі. Значить, якщо є поле FP в степені N і якесь нього ще підполе, то спільне підполе в них FP. Значить, і характеристика має бути однакова. У поля і підполя завжди одна й та сама характеристика. Тепер, якщо це поле FP в степені N, то виходить, що його підполем може бути тільки FP в степені M, правда? Де M не більше за N. Зокрема, власне, не власним підполем це саме FP в степені M. Що ви можете сказати про M? Чи будь-яким воно може бути? Ні, M – це дільник P. M – дільник P. M повинно ділити P. Ви розумієте, чому? Ну, так. Ну, щоб воно тоді було підполем, ну, FP в степені M. Дивіться, найпростіше. Ми знаємо, що якщо F – розширення поля K, то тоді F є лінійним векторним простором над K. Тобто елементи F – це вектори з компонентами з K. Так?
Значить, елементи FP в степені N – це вектори довжини N, але вони складаються з елементів свого підполя, бо це розширення його. А це вектори довжини M, так? Довжини M. І таких векторів повинно тут вкластися ціла кількість. Ну, правда? Значить, M має ділити N. Питання. Чи є F8 під полем поля F16? Так що? Під поле? Ні. Ні. Чому? Дивіться. Який степінь розширення поля F8? 3. А поля F16? 4. 3 не ділить 4. Дивіться. Із векторів довжини 3 ви не складете вектори довжини 4, правда? А з яких складете? Та ні, вектори довжини 4 можна скласти з векторів довжини 1 і з векторів довжини 2, правда? Так. От. Значить, які є підполя у поля F16? F2, F4. Значить, F16 має підполе F4, а те, в свою чергу, має підполе F2. Все, це вже просте підполе. Це така матрьошка. Якщо поле F16 має ці підполя, то тут мають бути елементи цих підполів. Так? Добре. А давайте виявляти, які з них до якого підполя належать. Де елементи підполя F2? Це 0-1. Ото вони. Так? Далі. Значить, чи можуть примітивні елементи 15-го степеня належати до поля F4? Який максимальний порядок елементів поля F4? Перший. Ні. Другий. Який порядок примітивних елементів поля F4? Це два в другій степені, значить перший. Мінус один. Та це скільки? Це скільки? Ну, 4 мінус 1. Це скільки? 3. Значить, примітивні елементи поля F4 мають порядок 3, так? Де у нас елементи порядку 3? Ось вони. Це елементи під поля F4. Значить, отут у нас поле. Значить, це у нас поле F2, просте під поле. Отут у нас нулик і одиничка. Два елементи. Це поле F4. Скільки в ньому елементів? Два. Поле F4? Чотири. Це два елементи з поля, під поле F2. І ще два елементи. Це оці елементи порядку 3. В нього скільки примітивних елементів в полі F4? Фі від двійки. Від трійки, а не від двійки. Так? Від P в степені N мінус 1. Фі від 3? 2. Ось це два примітивних елемента поля F4. Вони тут. Так? А решта де лежить? В F16, але не в підполях. Значить, отут решта. 12 елементів, так, вони всі лежать отут. Але не всі вони примітивні, правда? 8 примітивних. 8 примітивних. Фі від 15 – це 8. І ось у нас 8 елементів можна порахувати. Ось 4 і ще 4 – це примітивні елементи.
А що ж таке елементи порядку п'ятого? Чи через виробки цих є елементи порядку п'ятого? Мабуть, нам вже треба перерву робити. Так, робимо.